нового очільника Дніпро Кіровоград призначив голова облради Юрій Дрозд. Уже підписав відповідне розпорядження. Відсьогодні виконувати обов'язки гендиректора підприємства буде Микола Романюк. Чоловік працює на підприємстві понад 20 років. Його вже представили колективу. Про це повідомили в Кіровоградській обласній раді. Натомість роботу екс-керівника Олександра Пісного визнали незадовільною. Перед призначенням виконуючого обов'язки першочергово стоїть завдання напрацювати план виходу підприємства з кризової ситуації. У нас є всі предпосилки, що він на сьогоднішній день виправить ситуацію. Щодо Олександра Пісного, то він залишається працювати на підприємстві поки що на посаді заступника гендиректора з економічних питань. Ми вже давно склали план розвитку, це і використання коштів Світового банку, які об'єктів добудувати, напрямки по енергоефективності, то, що ми власними силами робимо, ті ж самі зональні лічильники і багато-багато питань, які були і раніше, і зараз вони стоять для того, щоб якісні і кількісні показники так і залишалися у нас задовільними для потреб населення. Кількісні – це щоб не було перебоїв з водою, тобто цілодобове водопостачання, необхідний тиск, і якісні – це якість води, яка відповідала всім вимогам водопитного.